Джелем. З шорта на Б нікого немає, підходить Алексі. Ну і ретейк буде непростим, це вже зрозуміло зараз. Алексію, гарний постріл, торше вмирає зверху, але плен все одно стоїть, ситуація 4 в 5, у Маус гарні позиції, і плен, і позиція зверху, і джимхат на бенчі. Тим часом GL підходить через шорт, навіть чекають одне одного, полетіла якась граната на плен, і починається вихід, але одразу хедшоти від Маус, гарна гра від GL, Бролан ставить по ванефул, залишається Бролан один проти вдох, і іме хедшотить Бролана Наві, фузять, тож це 1-0. Цікава, до речі, мапа пікнута від команди Mousesports. Тобто для Na'Vi зараз раунд за 2, потенційно, для Маус теж. Ну що, у Na'Vi остання економіка пішла сюди, біт не вдало. Зіграв в ямі, дав демедж, не дав поки що фрагів, тут іме. Один в пленті залишається, йому дуже важко, його теж пробивають тут гравці Маус. Ну і от тепер вже швидкий вихід на А набагато краще виглядає. Ну от та помилка з флешкою, якось яма не була сліпа і скористалася цим Mousesports. Далі одразу вихід на А-сайт і не очікував гравець на сигареті, що все буде настільки швидко. Торше забирає Вандерфола, той, до речі, влучив хет, якби забрав Торше, ситуація була би 3. Через А і два раунди поспіль у них вдається поставити бомбу, а в цьому раунді ще і раунд забрати. Насправді, який може знадобитися в цьому раунді. Маус напрягає зараз Алексі Бі під базою Б, Бролан тупо йде в соло через вікно. Бролан падає моментально, Алексі Бі міняє позицію. Ой. Класні мінуси. GL ще під саппортом йому так здорово. І залишається Сью. Нагадую, під базою А брали свій раунд. Що здається, що Маус прям треба навколо А далі і продовжувати догравати. Не виходить ніяку навіть там гідно своїх суперників зустріти. Бролан тим часом вже біда забрав. Це швидкий вихід Бролану на яму. Тим часом тімейти Бролана рухаються на мідлі. Жаль, пристрілює Джимхата, але все одно в плюс один для Мао закінчується ця пристрілка. Залишається Вандерфол та Алексі. А, 2 в 2 вже. Вибачте. Так, там 2 в 2, там Вандерфол тут забрав гравця якраз на апленті. Ну і от тепер планується знов-таки вихід на А. Тут є Вандерфол в доволі відкритій позиції, який перестрілює Бролан. Дуже важливий фраг. Тепер навіть 2 в 1 проти одного Кзершина. Але Кзершин спокійно таке може виграти. Тим паче по одному гравцю у нього інформація є, але вона йому не допомогла. Навіть тим часом грає тут досить агресивно. Одразу забирають Бролана, одразу забирають Кзершина. Навіть в більшості. Тепер можна зупинитись і почекати наступних опонентів. Як же Маус складно в мідлі на цьому міражі за обидві сторони, чомусь поки що так виходить. Алексі дуже непогано, до речі, механічно відіграє, мені здається, цю партію. 8 на 7 у нього стата. Ну і в цілому фрагів чимало від нього. Оп, так. Зараз GL має дочекатися Торша. Знає, що у вікні супротивник, але Сьюі все ж таки Алексі перестріляв. Ой. Розпочинається вихід через коннектор, Сьюі падає моментально на джанглі, і Джимхат останній на Б. Могли бути, а тут прям емки, тобто вони хочуть саме перестріляти. А от з перестрілками у Маус все дуже погано. Коли ви перестріляти не можете, а гранат у вас нема, то ви можете опинитися в таких ситуаціях. Дуже неприємних. Торше просто шансів теж не залишають. Мінус Джимхат. Друзі, здається, що у нас потроху під'їжджає потяг на ту саму станцію кінцеву для команди Маус. Тому що це 11-й. Мапа дасть 2. 11-й дійсно для команди Na'Vi. 13-3, 13-3. Ну, сьогодні можуть програти за рахунок 13 на 4. Але для цього Na'Vi треба прямо зараз забирати 17-й раунд. Ой, і ми тут в дуже небезпечній позиції опинився, його за це покарали, але GL мінуснув Зершина, мінус Бролан, мінус Юхі. Вдвох залишаються Торше і Джимхат, і ще й у Торше така мертвенька проти Алексі позиція може бути, Алексі його вже бачить, інфа по ньому є. Як тут Торше пройти не до кінця, зрозуміло. Ага. Ось так. Ну, все одно він не чекає. Тут Алексі Біт робить мінус. Залишається останній Джимхат. Плен стоїть. Ситуація 2 в 1. На позиції прекрасні у команди Na'Vi. Бомба стоїть між ящиками. Її прекрасно видно. Тож у Джимхата один шанс кинути смок на плен і спробувати
та без кітішей зробити, а бомбу просвітили, Джемхата затискати, мабуть, точку А. Маус нічого, до речі, не робить, хоча зараз на мідлі могли б забрати Джеря, то грає все одно обережно. Ксершан одразу отримав хед, Джель все ж загинув на центрі, але перевага все одно за Наві. Вони зайшли на точку А, вони встановлюють плент, ну і в них досить гарні позиції. Якось навіть таймінг був 53 секунди до кінця раунду, а бомби вже поставлена від Наві. Дуже швидко вони все зробили, і позиції дійсно потужні. Тут тільки один Бролан проти трьох може врятувати ситуацію, якщо все ідеально розіграє, у нього не виходить, і Наві розпочинають Dust2 з перемоги в раунді. Ходити на точку А з плітом, але нижню тешку перевірили, до речі, під класну флешку. Сью тим часом влучає по Вандерфула, але насправді багато що змінюється через те, що навіть все одно йдуть через шорт. Треба затискати опонентів з різних сторін, біт трошечки поквапився, насправді. Треба було жити до кінця, залишається Джимхат за каску сьомом, один проти двох. Пробує імити, не виходить, 35 секунд до кінця забирає Джеря. Один на один, Алексій Бі проти Джимхата. В Алексії є бомба, він її встановлює на точці. Джимхат повертається. Алексі не забирає Джимхата, 1-1. Джимхат насправді король таких клатчів, він дуже крутих відіграє і на дасті в тому числі. І 4 фраги плюс диф'юз від нього ми вже бачимо на цій мапі. Ну, 3 фраги в цьому раунді. 1-1 не дуже гарно для Наві. Так, Сьюї намагається десь щось підтиснути в мідлі. Стоїть біля воріт. Наві тим часом виходить через шорт, Торше влучає по першому. Далі мають летіти флешки, яких немає, але Торше все одно відійшов. Дасть встановити бомбу, Сьюї в спину, поквапився. Його контролював щойно Іме, робить мінус, Іме, правда, червоний. І тут тепер можуть бути проблемки. Бролан заходить в спину, він з МПхою. 2 на лонгу, 1 на КТ. Випад розміняли, але Бролану вдалося двох розібрати. І Джимхата, мені здається, зараз на шорті тепер не чекають. Вандерфул вмирає, Біц вмирає. І таким чином навіть віддають ще один раунд. Частини мапи, і лонг за ними, і шорт за ними. І насправді тут залишається небагато. Торші! Ой-ой-ой, як же він влучає у цей хед. Тим часом Джель помітив, що награвся на пленті, дав інфу своїм тімейтам, і Сьюї все одно робить мінус у відповідь. Біт тим часом кіл по йому. Бролан вже був в спині, і все одно у неї проблеми. Це 2 в 2. Не факт, що вони зможуть взяти цей раунд. Смок, як же він прийшов насправді. Прямо в ту секунду, в ту мить, коли гравець встановлював плент. І Алексій Бі помирає. Не влучає просто він через двері. Тим часом Торші класно поміняв свою позицію. Грав на початку він на шорті, відійшов, тепер грає на центрі і забрав насправді Вандерфула, забрав біта. На центрі знову ж таки ще можна зробити один кіл, там виходить Іме. Отримав коктейль Молотова, влучає непогано все ж таки по Торші. 15% в нього залишається, але навіть в меншості, і це головна проблема в цьому раунді. В меншості, і виникає питання, чи прям хочеться зараз до кінця намагатись вже вдвох іти проти п'ятьох гравців, чи все ж таки засейвити два калаші і спробувати в наступному раунді прогноз. Треба тікати, а чи Наві здогадається, що на центрі нікого. Та, Наві якимось чином знали, що на Б може бути тільки один гравець, але тупо під смачок. Ой, там бомба залишилася, там бомба залишилася на землі. Іме мінуснув Джимхата, мінуснув Сьюї. Це, можливо, якийсь шанс, але тут три гравці Маус вже в дверях. І Бролан просто в суперпозиції був ще й мінуснув Джелю майже все ХП, 2 в 2. Але як же ця бомба підставляє зараз гравців Наві, ще й взершена позиція, він все бачить, мінусує Джеля. Вандерфул також не влучив там, коли в мідлі вистрибував. Ну і ось він, здається, сьомий може бути для Маус. А можливо, найкраще придбання Наві зараз придбає їм ще один дуже необхідний раунд. Вандерфул пікнув плент, відійшов назад на центр і піде через верхню тешку на точку Б. Хоча, розумієш, у нього ніби ще є час, і можна навіть тут щось придумати. Виходить назад на мід, оп, помітив супротивника. Він влучив, він влучає, він влучив, покселив, ну, так.
Торше, Торше не влучає. Вандерфул робить кіл, Вандерфула вся інфа, він знає, де знаходиться опонент. Вандерфул, в нього є насправді час повернутися назад, але його Ексершен читає. Ексершен залишився на центрі. Вандерфул тим часом іде і... Робаємо для Джиеля. Чотири гравці в нас знаходяться під Б. Джимхат одразу падає. Можливо, в Наві зараз вдасться взяти форс. Ой, гарна халявка. Вікно. Шейсю зараз може загинути від біта. І вже Маускорс все ж таки помиляється і Наві на цьому грає. Ситуація 2 в 4, ненадовго. Торше в соло тепер проти 4. Гарний виходить раунд від Наві. Вони грали з пістолетами, зараз можуть забрати всі девайси супротивників. Ну і насправді вийти би на рахунок 7-5. От 7-5 в такій ситуації насправді відкриває для Наві все одно можливість нормально зіграти на своєму дасті. Ай, авік би забрати, не втратити, та. А, авіка не було у Наві, у них були тільки та, там М-ку. А ось тепер можна і авік спробувати. Гра посипалася. Але насправді ще є можливість відігратися. Рахунок 7-2 на користь Mousesports. Наві напускає біта на лонгу, він робить кіл. Далі можна було не йти, але Ксершан біта забирає. І ситуація стає 4 в 4. Алексі теж тут міг би спробувати щось зробити, але поки там залишається Ксершен, Наві планують якийсь підхід під шорт, я так розумію. Багато чого ще можна зробити. Так, Торше непогано себе відчуває у цій половині. Його доведеться якось проходити. Чи є якісь гранати? Чи вдасться його? Оп, побачив невдалий постріл від Торше. Інформація з'являється у Маус, але позиції для цього можуть бути не найкращими. Іми зістрибує невдало. Тим часом мінус Торше і мінус Ксершен. Шанси на перемогу в раунді зараз дуже непогані відкриваються для української організації. Алексі, ще один молік на сіті. Ну і все тільки Джимхат є може лорд, врятувати. Насправді. Джимхат стуна зараз зайде. Ой, як ти вдало постріляв! Джиммі! І останній Бролан треба... Без снайпера складно на дості перемагати. Ну, можливо, прокинеться в другій половині. Тим часом Іми вийшов на центр, але тут чекав його Бролан. Той накинув під себе смок, коктейль за ящик. Підійшов Торше. По біту влучає. 10 хп в нього залишається. Плюс весь сюди. Мінус Бролан, мінус Сершен, мінус Джейль від Сьюї. Тут вже проходять Аплент. Гравці Наві. Біт допрацьовує чітко, все ще Торше може врятувати зараз для своєї команди, але тут вкрай підступний смок, і біт не пробачає Торше також. Останній Джиммі, один трикклач для нього, є шанс спробувати його забрати, мінусує одного, закінчується кулі, вистрибує. Ну а тут відсутність кітів може зараз зіграти, тому що треба поспішати. Ну і п'ятий раунд для Наві. Швидко вони грають, отримали декілька гранат, але насправді вже на точці і вже може встановити плен. Це ящичок продовжує гру Іме, і його ніхто не контролював, крім Бролана, який робить цей мінус. Біт прийшов на допомогу, але всього один кіл від Наві. Ну і йдуть вони якраз у Вандерфула, ну і ось вона можливість. Це нам можливість для Ігоря, який не влучає тут, а це дуже і дуже може бути погано, якщо би Іме не страханув тут на два фраги. Ну і тепер друга буде спроба у Вандерфула себе проявити. А тепер вже влучає по Бролану. Ще один фраг треба, ще і третій, останній. Ну тут вже Торше відпрацьовує, Торше 1-3 залишається в цій ситуації. Ті вже Вандерфул тут раунд закривати сам. Доведеться дочекатися допомоги тіммейтів. Насправді складно буде тіммейтам, тому що вони без позиції, але біт зрештою забирає Тор. Перемоги зараз Mousesports. Летить декілька гранат на лонгу, хаєшка коктейль. Атака заходить далі. Джимхат тим часом не переселяв біта, але Ксершину вдалося забрати двох на точці. А Вандерфул Алексі паде. Плен встановлюється. Не став пригати, тим часом Сьює випадково забирає Ксершена. Ситуація 3 в 3, з ХП проблем немає з двох сторін. Бролан падає від Джиеля. Тепер можна якось спочатку пригати.
випад від С'юї. Наві роблять ще один кіл, залишається останній Торш за ВП. Плен стоїть на нього. Чи є там смок на бомбу? Є дифуз. Дифуз. Скільки дифузів є? Торш щось не... Ой-ой-ой, влучає. Боже, як близько! Іме за дефьюзи все ж таки. Ти бачив? Знову вихід на центр від Ксершена вже. Тежко. Ксершена неприємна тут позиція, ще й в спині є С'юї, і Ксершена вже Вандерфул перевіряє, прям майже в префаєром по ньому стріляв. Останній гравець тут С'юї десь в спині залишається, з ним розібратись, ну і в принципі раунд буде дуже важким тоді для Маус. Дивись, вони на Б виходять і не вважають насправді цей вихід. Джейл. Ні, вже пішли, вже перетягуватись. Да, тут два гравці тільки залишається. Ну, ой-ой-ой, Джимха два мінуси ставить, які... Як він там другу знайшов, невідомо. Тим часом Джимхат прийшов на плент з бомбою, встановлює пакет. Торше замінив свій авік на АК, займає машину. Ну, є спина і надія все, що Іме вдало зайде і зробить мінус. Треба, щоб це прямо зараз десь приблизно сталося. Тут все дуже близько, кіти є у Наві. Будуть в останній тайм не заходити. Мінус Джиммі. Торше останній, Торше забираються восьмий для Наві. Будуть зустрічати у Наві. Так, знаєш, опорники Беблента на цьому дасті просто відпочивають переважно більшість часу. Мінус Іме. Дуже непоганий. Ой, вандерфул! Він щось блайнда давав цей фраг. Ну, напевно, що щось-то він там бачив. Але ретейк буде 4 в 4. Бай не ідеальний далеко у Маус, але цього баю спокійно може вистачити для перемоги в раунді. І розвіюються. GL мінусує Джимхата, Бролан. Тут він проти двох не впорався. С'юї мінусує Вандерфула. Два червоних гравці Наві, і просто їх С'юї може отак от потапати. 13 на 8. Маус забирають другу мапу, друзі. Підуть Маус. Тут буквально за декілька секунд ми дізнаємось, хто візьме пістолети. Гарна флешка. Іме тим часом забирає Ксершена. Відповідь за Маус не забарилася. На пленті дуже погана позиція була в Алексі Бі, але він впорався із Джимхатами. Насправді, тепер в нього з'являється шанс взяти раунд. Класна флешка, але Олексій запізний, щоб в нього ще й куль не було. Ой-ой-ой, залишається Джейл. Соло проти трьох. Джейлю треба якось швидко забрати хоча б одного, щоб залишитись один в два. Але смаки заважають. Плент встановлюється. Джейл, поки плент ставиться, вирішив тиснути, але Торше не дає. Ну, сподіваємося, що Наві знають, що вони роблять в цій ситуації. Тут в трьох гравці на... Банані знаходяться, Ксершен сам намагається розібратися з ними, забирає Джиеля. Прогоріло двоє гравців від Моліка у команди Маус, але все ще живі. Четвертий не можна зараз віддавати, бо там з 4 з 5-0 це буде дуже складна ситуація. Алексі мінус до С'юї. Торше тим часом стоїть в нас на банані. Бролан з Галілом на центрі, чекає. Полетів коктейль Молотова під дашок. На ребрах в нас нікого нема, але Вандерфул грає досить близько. Оп, помітив ножку. Розуміє, що його можуть там чекати насправді, тож Вандерфул не видає свою позицію. Ну а Мауспортс обережно на степі підходять. Всі вже на ребра і спробують атакувати. А сайт Вандерфул незручна позиція для МПХ, щоб стрілятися за К. Тим часом Біт має зробити кіл. Джимхат вмирає. Біт помітив ще одного гравця на короткому. Ну і вихід на А-сайд. Гарні позиції у Навін, насправді. Іме. Біт роздивається, Біт роздивається, не зміг підібрати, але тут Іме мінуснув обох і забирає. Там гратимуть абсолютно всі гравці. Тобто не буде такого, що в якійсь команді як якось там і вони зможуть пройти. Так, тим часом у нас вихід на ребра. Зліва, справа. Не змогли зробити кіли хлопці з Наві, але Біт відіграв опорникам на базі А. І, зрештою, тери не йдуть поки. Тут важлива перестрілка. Чи Джельс впорається? Так, мінус Ксершен. Нагадую, Біт у великих пісках залишається. Смок заважає зараз Джимхату, але він займає
тримає ничку, чекається, поки смок пройде. І разом із Торшо забирають Алексі Б'я. По Джері інфа була, що він у бібліотеці. Джері змінює позицію. До речі, позиція непогана, щоб зробити два кіли, але він робить один. Біт один на один проти Джимхата. Біт на ребрах, Джимхат біжить на точку Б. Плен до Джимхата є. Біт вирішив грати не через ребра, а пішов через КТ. Плен тим часом встановлюється Джимхатом під 90. Далі, що це, коктейль чи смок? Коктейль. І займає він дальній ящик. Ну, цікаво, чи біт зрозуміє, де Джимхат. Насправді, важкий раунд. Важкий раунд для біта. Обидва ці гравці в клатчах себе зазвичай дуже круто проявляють, тож нас може очікувати дуже цікава дуель, а може і не дуже цікаво, бо чість з такою грою треба щось змінювати. Наві. Ну і ось він знову вихід на А. Біт. В пісках у великих пробивають біта, пробивають Вандерфула. Залишаються в трьох НАТО Свінсери. Ну, ситуація знов дуже складна. Швидка атака Маус. Проходить спокійно. Іме помітив гравця в тюрмі. С'ю нічого зробити не зміг. О, Алексі Бі, тим часом розролена, ситуація 2 в 3, ще й мінус, Торше. Заливає Маус. Просто, коли з 2-6, хлопець... Чекай, так, останній. Джимхат! Алексі, закінчується куля, Алексі забирає цей раунд! Забирає? Нема кітів. Дефузи є чи нема? Нема. Є. Нема кітів. Нема кітів. Позиції в мідлі цікаві. Зараз мідл можна забрати. Купа людей на мідлі. Третє, давай. Третє треба брати. Вандерфул! Раз! І все, поки що. Мінус Іме. Боже, ну як же це, знаєш, на ребрах просто виглядає максимально як реберня команди Маус. Тут біт намагається зараз вийти, можливо, забере Пролана. О, 3-2. Ще другого біт нашиває в смоук. І мінус Джимха, третій є у Наві. Брати інфу, грає досить обережно. Тим часом на плюс заходять гравці Маус, а Джель їм не дає грати. З Глоком гарні постріли, тим часом Іме, знайшовши гравця на другому мідлі, пістолетка ніби... має відпомагайте. Це дуже важливо. Тому що до закінчення першої половини. Так. 15-раундова система. Живемо ще старими часами. Тим часом Джель забирає СЮ і падає Бролан. Ситуація 3 в 4. На банані в нас грає Ксершен, до речі, біля дерева, його не прочекав Джель. Тут Галіус тепер. Ну і він насправді буде ховатись. Спробуй зробити один кіл, спробуй вижити і дочекати своїх тімейтів. Цікаво, чи в нього це вийде. Та, перший зробив, але все ж таки не заховався. Тож біт розмінявся, плент можна встановлювати. Якось багато часу насправді витрачають зараз гравці Наві, але... ну ніби все одно, плент стоїть, вони на точці. І без позиції Джимхат та Торше. Займають обидва гравці церкву, ну і звідти спробують взяти цей раунд. Дуже складно, тут буде Маус щось... вигадати з діглом і скаутом, я не знаю, тут потрібні ідеальні постріли від них, мінус Джимхат. Торше забирає Іме, один в один ситуація, червоний біт, ну таке, там же все одно кітів нема. Торше навіть не вручає. Ну нормально. Від флешки, Бролан. Забирали. Можуть і піти після 16-ї, насправді, а можуть і раніше, зараз побачимо. Ще один смок накидається. І Ексершена зараз... Ого, мінус Ексершена Бролан! Це ідеально! Це ідеально, треба зараз перечекати Торше, Торше не влучає. На нього йде біт в агресію. Біта тут все ж таки Торше вже наша. Приймає. Ну, відчув впевненість Валерій. Дрифт-3 ситуація, питання тільки в тому, Маус... точно сейвити, чи все ж таки подумати над ретейком потенційним? От тепер точно можна подумати. Мінус по Вандерфулу. Вони, до речі, вже відходили, але через те, що зробив кіл гравець за ВП, вони знову вирішили вибивати Б, але зараз Джер зробив мінус, тож вони вирішили сейванутись. Нема дифузів. Ну і таким чином Наві беруть раунд. Ну, класна ідея! А є то. А, це так погано видно. Ну, дефузи були, але зробив, вирішили. Да, але вирішили просто підсейвити. Тут гравці Маус, Джейль виходить останнім. Всі гравці Наві тут загинули, але гроші у них ніби присутні. Подарувати. Ну і С'ю їх зустрічає з балкона тут.
мінус по ньому. Джимхат тим часом мінусує і ме. Ситуація 4 в 3, Маус у більшості. З гіршим баєм, але їм сьогодні форси вигравати просто як горішки їсти. Атака заходить на ребра. Неприємна ситуація для Наві. Вандерфол червоний, вони в меншості. І вони йдуть на засідку. На пленті А в нас три гравці. Бібліотека, плен та великі піски. Вандерфол, напевно, першим буде виходити, давати інфу. І давай собі, що один. Оп, Джимхат забирає біта. Все, Єйв соло тепер проти чотирьох. Розібрав Джимхата, знає, що один на пленті. Але там ще один нагадує під бібліотеку. Активно по Вандерфолу влучає 17%. Тим часом гарна гра від Джейля, забирає Ексершена. Ролан вже піде під цю флешку, та він іде, але Наві зрозуміли, що треба одне одного прикривати. Забирають Бролана, тим часом Торшин дочекався їм. З 20 кулями і тими гранатами, які у нього є. Багато чого зробити, плюс перетягується сюди ще й Торши. Джимхат перестрілює Алексі, його вибиває біт. Торши мінусує Вандерфолу, 2 в 2 ситуація. Торши не влучає ще раз. Ну, з такими ХП Джеля насправді можна і спробувати 2 в 2 піти, мені здається, і будуть намагатися зараз це зробити Маус. У них навіть гроші є. Вони знають, вони знають про ХП. Тобто вони знають, що там один має бути червоний, тому що на банані Бролан, коли виходив, він, очевидь, бачив, що він багато демеджу наніс. І це дійсно дає змогу зараз спробувати гравця Маус, тому що підійшов на апартаменти. Сьюі тим часом забирає червоного Джиеля, але в великих пісках біт. Пробує забрати. Добра. Атака підходить ближче. Ну і ось-ось ми побачимо вихід на точку А. Так, біт забирає Сьюі. Біт свої 15 фрагів все ж таки впорався зробити. Тепер треба пройти зв'язку Торшу і Джимхата з цим. В цій серії є проблеми. Джимхат двох вже зустрічає, і третього теж зараз, і четвертого! Це майже ейс, це майже ейс 13-7. Ну як ти їх сьогодні зупиниш? Ці Маус просто не перевершені, вони відбираються на мейджор, друзі, з рахунком 3-0.